Бось вороги наші зібралися проти нас, щоби погубити нас, захопити землі наші і державу українську зруйнувати. Ти ж, що все знаєш, знаєш, що неправедно повстали проти нас вороги наші. На твою допомогу надію маємо, бо без неї не зможемо протистояти множеству їхньому. Неподільна та незалежна. 22 січня відзначають День Соборності України. Майже 100 років тому Західноукраїнська та Українська Народна Республіки об'єдналися в єдину державу. Тодішні лідери цих республік підписали своєрідний договір поєднання «Акт Злуки». І 22 січня 1919 року оприлюднили у Києві на Софіївській площі. Та подія увійшла в історію і досі залишається в серцях українців. Традиційно це визначне свято відзначають і чернігівці. В неділю на території Катерининського храму зібралися ті, кому не байдужа Україна. Історики, військові, громадські активісти та представники влади згадували події сторічної давнини та сьогодення. Ми тут єднаємо наші знамена з знаменами в тому числі і Криму. І я знаю, що ми вже перемогли. Україна є незалежна, вільна, єдина, соборна. Звичайно, на сьогодні серце України кровоточить. І кровоточить серце нашої Чернігівщини. Ми втратили 148 своїх синів. Ідея соборності не нова. Ідея соборності з нами від Київської Русі і до сьогодення. Соборність України, то, що відбулася Злука, це дійсно було стрімлення всіх українців. Це колосальна подія для всієї історії України. Було чітко проголошено, юридично і політично, що ми єдина соборна держава. Це не тільки єдність території, це єдність всіх українців. Це свято, воно символічне, тому що воно символізує, що українці повинні підтримувати свою українську церкву, розвивати українську мову, пишатися українською історією, дотримуватися українських звичаїв, української культури. Тільки тоді ми будемо сильними. Боротьба за незалежність, свободу і єдність в Україні тривала роками, кажуть історики та науковці. На жаль, ця боротьба відбувається і досі. Тисячі наших земляків змушені захищати Україну від сусіда, російського агресора. Для учасників війни на Сході, їх родичів та матерів вже загиблих героїв. День Соборності є дуже важливим святом. Усі вони сподіваються, що війна скінчиться, і люди будуть вдячні їх синам та побратимам за мирне небо. День єдності – це для нас, для тих, хто зараз боронить, боронив, і за першим покликом буде продовжувати боронити кордони України, щоб її не розірвало на шматки. Це дуже особливий день. Я впевнений, що і нашим дітям, і онукам буде про що згадувати, буде про що говорити про тих хлопців, які зараз вже, яких зараз вже немає в живих. Вони є взірцем тієї мужності, цієї відваги, того патріотизму, який має жити у кожного з нас. Майже 100 років тому молодь піднялася на захист своєї батьківщини. І так як 100 років тому, в 2014 році, наші сини, батьки і брати пішли на схід, на якому виникла біда. Схід, з якого свої погані ворожі руки простягнув ближній брат, старший брат, ближній сусід до нашої України. Гірко і боляче переживати це. Але ми маємо гуртуватися. Гуртуватися як ніколи. Бо ми живемо на своїй землі. В цей світлий день Соборності України присутні на урочистому заході згадали про перших загиблих хлопців, героїв Небесної Сотні, активістів Майдану Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Юрія Вербицького. Саме вони 3 роки тому віддали своє життя під час Революції Гідності. Героїв чернігівці вшанували хвилиною мовчання. Наприкінці заходу уся громада, яка взяла участь в святкуванні Дня Соборності в Чернігові, з'єдналася у символічний ланцюг, що являє собою неподільність України та нації.